Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, її ведучий Дмитро Василесій. Сьогодні у нас в гостях найсильніша жінка планети. Це Ольга Лящук. Вітаю вас. Всім привіт. І менеджер Олександр Соколинський. Вітаю. Доброго дня. Ну, тобто, перше питання, я думаю, що яке цікаве дуже багатьох українців. От ви фактично зробили себе самі. Я от просто бачив кількість от нагород різних конкурсів. Я просто не буду зараз зачитувати, щоб нам був час у програмі цій поговорити. Але для того, щоб нашим глядачам, я думаю, що було більш наглядно зрозуміло, я думаю, що потрібно подивитись, мабуть, відео, які підготували наші режисери. Тому давайте подивимось відео. Ну, це якраз Ольга у нас виходить на центральну основну сцену, де проходять змагання Арнольд Класік Спорт Фестиваль. На цій основній сцені завжди Арнольд Шварценеггер вручає нагороди. І Оля якраз робить третю вправу. Це вже по американському часу 9 година вечора, тобто в Україні вже ніч. Але ж ось Ольга якраз в гарній формі. Гантеля називається дамбл, вона вагою 62,5 кілограми, і на кількість разів за хвилину треба було штовхнути. Ну і Оля вже була після двох вправ на дуже великій відстані від найближчих суперниць, і оцим третьою цією вправою ми вже так відірвалися, що в принципі десь приблизно гарантували собі вже спокійний вихід на наступний день, на фінальну частину змагань, і було зрозуміло, що на сьогоднішній день вже другий рік поспіль Україна серед жінок-стронгів найсильніша в світі. Це було дуже приємно. Хочу заметить, що у мене не було часу швидко і хорошо розм'ятися перед цим упражненням. Тому що, коли просматривав этот, мой тренер Денис Дубровский, он в этот раз готовил меня по этому упражнению. И говорит, ноги немножко не задавали. А я говорю, что у меня было всего лишь 15 минут, это только быстро одеть экипировку, это же нужно было быстро порастягиваться, размяться. Я обычно где-то минут 45-50 делаю йогу, хорошо разогреваю мазью, натираюсь, чтобы разогреть хорошо связки, и мышцы были разогреты. Ну, тут времени, конечно, у нас было мало. Ну, в связи с коронавирусом было дуже мало часу в принципе. Тому що глядачів не пустили на ці змагання, а це приблизно кожний день десь 200-250 тисяч глядачів. Це окрім того, що 25 тисяч спортсменів. Але ж це час було все по-іншому, і іноді час змагань зміщувався. І фактично було це приблизно так. Перша і друга вправа ми зробили зранку в першій половині дня, потім, не від'їжджаючи до готелю, ми провели основний час весь за їжею, за харчуванням, тому що треба підтримувати нормальну масу тіла. Потім прилягли там на такі ковдри полежати і буквально десь за хвилин 15-20 швиденько зібрались, тому що з 9 годин вечора змістилося на 8 зустріч. Нас підзабрала з собою президент Американської Федерації Стронгу, і ми швиденько пішли вже туди за куліси, і там Ольга майже за 15 хвилин вдягнулася, я її там промасажував, як завжди дав понюхати на шатирі, вона вже пішла на вправу, тобто часу не було. А от якщо от подивитись і фактично на вашу історію успіху, я дуже був здивований, що там дуже багато кількість різних змагань, там міжнародних, неміжнародних, тобто і там досить суттєві результати були, але фактично, от я зараз аналізую ситуацію, я розумію, що працює команда. Тобто є менеджер, є, мабуть, якісь ще люди. І от дуже цікаво, а держава Україна щось робила для того, щоб ви стали тим чемпіоном, яким зараз є? Допомагала чи країна хоч якось? Ну вот, когда мы начали стронгом заниматься, не было никакой помощи. Когда я еще занималась легкой атлетикой, мы ездили на сборы, когда я прыгала шестом и была мастером спорта, тогда у нас были сборы там тренировочные, я получала там за мастера спорта еще, помню, 20 гривен в месяц. Ну, конечно, смешные деньги, но это я уже считала, что я зарабатываю. То есть,
Вот как бы тогда они помогали, но когда у нас стронг, стронгмен, стронгвумен... В місяць ви вважаєте, що це допомога? Ну, я думаю, що Зеленський, мабуть, прийме якийсь закон, що чоловік не по олімпійським видам спорту становится чемпионом мира, и уже как бы четвертый раз, ну, должна быть какая-то, не знаю, там, премия или поощрение, или какая-то стипендия. Потому что человек потратил примерно 21 год своей спортивной карьеры, чтобы добиться этого результата. Понимаете, да, сколько проложено сил и энергии, не только моих, это еще и команда. Команда очень много значит, потому что она помогает все время со мной, это тренировочная база, снаряды. Снаряды покупаются специально за те деньги, которые мы заработаем на мероприятии, которые нас приглашают. То есть это очень колоссальная работа большой команды. Ну тут, если фахово відповісти, розуміти, в чому проблема. Стронг – це ж такий складний вид спорту, який має бути признаний, відкрита, наприклад, Федерація стронгу чоловічого у нас є. У нас, ви ж знаєте, наших велетнів і Василя Верестюка, да, і Сергія Конюшка. Тобто вони працюють нормально, у них все якби в порядку. А жіночого стронгу, на жаль, у нас сьогодні нема, тому що нема такої кількості і спортсменок, по-перше. По-друге, це, цю федерацію треба зареєструвати, треба, щоб цим хтось займався. І саме головне, ще й філіали треба зробити в кожному регіоні України. Це дуже складно. Коли у нас був тренер Михайло Гераскевич, то ми планували таке. А на сьогоднішній день, оскільки наша компанія займається, ну, займається не тільки Ольга Лящук, у нас 7 спортсменів, у нас олімпійські чемпіони, Олександр Браменко, і Олена Підгрушна, і Марина Юрова, семиразова чемпіонка з карате, і Денис Тимур Лялин, це гольфіст у нас, і Володимир Оснік, це бодібілдер. Тобто у нас багато спортсменів, і ми плануємо кругом розвиватися. Да? Тож федерації стронгу немає. І, в принципі, виходить так, що Ольга Лящук, представляючи Україну, є спортсменкою рекламно-маркетингової агенції або громадської організації нашої. Тобто, це нонсенс. Ми коли приїжджаємо і виступаємо на цих змаганнях, а ці змагання найвищого гатунку, наприклад, Олімпія в Лас-Вегасі, які Ольга виграла 3 роки тому, і тепер Арнольд Класік, то вони не розуміють, як це так, що вона не має навіть федерації. Я кажу, ну, у нас нема. І тому фактично Міністерство, наприклад, молоді і спорту, воно не може нам легальним чином допомогти, тому що нема статті видатку. Тому що нема федерації, то як може Міністерство, звідки воно має виділити гроші? Тобто ми постійно думаємо про те, як це все можна легалізувати. Тобто фактично виходить, що завдяки нашим партнерам, компаніям, які нам допомагають, ми своїми силами веземо спортсменку туди, вона там все виграє у нас постійно. І якби, ну, така гордість у нас за країну в тому випадку, що всі за нас вболівають. Звісно, у нас дуже багато допомагає людей, чим можуть. Ну, наприклад, є у нас там наша подруга Ольга Балюра, вона постійно робить пресотерапію, різні масажі. Да? Але все ж таки, якщо я розумію, тобто держава ні копійки не дає на все це. Фактично, коли виграють міжнародні змагання, підіймається флаг України, звучить гімн України, але якось от так. Ну, своїми силами, так. Ну, тобто, логічно, якщо б, в принципі, перевести все на таку комерційну складову, тоді прапор вашої комерційної організації повинен підійматися, а не України. Правильно розумію? Ну, пане Дмитре, розумієте, ми ж все ж таки любимо нашу Україну, ми патріоти. У нас дуже гарні люди. Але все ж таки, я хочу зрозуміти, чому немає від держави якогось зворотнього зв'язку. Тому що, ну, об'єктивно, якщо подивитись на ситуацію, це фактично реклама держави Україна на міжнародній арені. Її бачать мільйони людей, дізнаються в нас, що в нас є лідери, чемпіони. І, ну, це об'єктивно дуже гарна справа. Так. І ви, наприклад, ну, для мене, ви такі герої, які працюють у своєму напрямку. Але я хочу зрозуміти, чому держава не бачить цих процесів, а можливо бачить і не хоче реагувати. Ну, можливо, це якраз питання до держави. Я б хотів гарні слова, наприклад, сказати в адресу керівництва, яке вже пішло в Міністерстві спорту. Тому що, наприклад, коли був міністром Ігор Жданов, то ми мали хоча б медійну постійну підтримку. І, наприклад, така була у них премія кожний рік – це спортивне сузір'я року.
то зробили номінацію навіть, і в цій номінації «Спільна перемога» якраз нагородили Ольга Ліщук і Ліду Гунько, вона виступала в нас в команді такими красивими хрустальними кубками, нам було дуже приємно. Ось, ну, але фактично, я ж кажу, на сьогоднішній день ми... Ну, к сожалению, денежного приза не було. А то все ж думають, що, мабуть, там щось дали в конверті нам нічого не давали. Ми самі вибудовуємо... Да, відкритку. Відкритки не було, але ваза була дуже красива, достойна. Ну, єдине, знаєте, Дмитро, що, вибачайте, у нас, в принципі, в команді є такий лозунг, ми не критикуємо, ми постійно працюємо. Тому що ми розуміємо, що, напевно, держава десь більше має часу докладати на такі види спорту, особливо, як ви правильно сказали, які патріотично піднімають стяг України і все. Але ми не чекаємо, ми все одно знаходимо шляхи. От навіть, дивіться, ми заробили гроші і збудували свою цю саму велетенську лавочку, ми поставили в Голосіївському парку в Києві. Від нас усіх, від нашої команди, від наших друзів і партнерів зробили для дітей такий подарунок. Поставили, вона стоїть біля озера, нам приємно туди завжди приходити, але ми розуміємо, що це наш вклад спортсменів в здорове довкілля, в здоровий спосіб життя. Ну, зверне держава на нас увагу, добре, не зверне, все одно ми як робили, так і будемо робити, тому що в нас дуже багато стимулів. З вас не попросили ще гроші, щоб ви там зробили проєкт встановлення цієї лавочки. Проєкт ще треба погодити з адміністрацією, треба якісь гроші туди занести. Ви знаєте, ми часто критикуємо своїх за таке, але ж якщо взяти оцю статую, яку Ольга отримала, вона важить аж 17 кілограмів, в тому році нам повезло, ми її якось провезли через всю Атлантику. Але так, розкажіть, я думаю, Ольга, от розкажіть про цю статую. І за цю проблему розкажи, до речі. Так, тому що в тому году ми на Дельті літали. Дельта Форс, так. Дельта Форс, так. А в цьому году Люфтганза, я сказав, що більше літати на них не буду. І антирекламу будемо робити. Хотіла навіть в суд на них подавати, але так як у нас Марина Юрівна, вона ще адвокат, і сказала, говорить, нет смысла. Они, как можно сказать, даже заставили купить еще сумку. Чемодан. Новый чемодан. Да, в аэропорту, который стоит в $3. Спортсмены, которые собирали деньги, не знаю, и друзей, и партнеров, чтобы поехать всей командой и достать эту статую. І ще заплатити за перевіз. Цю статую на яких змаганнях вам вручили? Тобто, ну, щоб уся історія була для наших глядачів зрозуміла, тому що ви ж... Так, Арнольд Класік, він проводиться вже 32 роки підряд. Кожен рік в Коламбусі, штат Огайо. Там є скульптура Арнольда Шварценеггера. Всі звичайно з нею фотографуються. І от вони зробили статую, скульптор... Мне Дион Весселс, это президент Федерации международной по стронгу, говорит, что она стоит около 10 тысяч долларов, чтобы вы понимали. Ну, не знаю, наших... Приїжджаємо в аеропорт. І такі статуї дві, хочеться сказати, дві вручають. Одну найсильнішому чоловіку, вона трошки більша за розміром, і там штанга. Її отримав, до речі, Бьорсон, це найздоровіша людина в світі, Тор, якого ми знаємо за фільмом. «Ігри престолів», «Ігри престолів», «Велика людина». Дуже цікаво. Тобто з чоловічої сторони він отримав таку статую, а найсильніша жінка планети Ольга Ляшук з України отримала отаку бронзову статую ваговою 17,5 кілограмів. І за те, що вона така важка, ми в аеропорту в Америці, коли відлітали з Нью-Йорка, заплатили ще з власного бюджету 135 доларів за те, що приз привезли до України. Ось така сумна історія. Я вважаю, що не повинно бути таких складностей для спортсменів. Тобто йому вдарять приз, і він ще не може потрапити додому. Мисль пробігала у менеджера, говорить, оставь її. Я говорю, ну як же, це мій приз? Ну як ти за приз ще, говорить, повинна платити? Я говорю, ну, життя, вона така несправедлива. Дмитро, чесно, було дуже обідно, знаєте, коли за останні кошти летиш, харчуєшся, пересуваєшся, купуєш форму. Це, до речі, бачите, це ж форма нашого індивідуального розробку. Колись Оля розробила дизайн футболок, і було дуже приємно, бо всі американці звертали увагу, сказали, що це very cool, що наша форма дуже крута, і там же ж у нас позаду Україна, і бачите, і тут кругом Україна. Тобто,
максимум реклами для України. І коли ти вже летиш додому втомленій, 8 березня, до речі, було, я собі навіть уявив, як був би не я, а вона сама, ну як дівчині на 8 березня тягнути отаку здоровенну махіну, і ще й на 8 березня вона має десь знайти ці $135 і виплатити компанії Люфтганза за те, що вона везе приз додому. Так, тобто, сказали б, що це ручна кладь, та і все. Та не пускали, бо вони сказали, що ми щось можемо тою ручною кладдю комусь зробити. Навіть коли показали фотографію Арнольда Шварценеггера, який стоїть і тримає разом з Ольгою. Поздравляєте, вони були, типу, ну, а что мы сделаем? Это правило. Говорю, какие правила? Говорю, в Дельте, говорю, мы летели нормально все. Говорю, никто нам не сказал. Нам специальное даже место выделили для нее. То есть, получается, вам, извините, ну, как бы по боку на людей, которые летают, так, ну, извините, это будет как бы плохая для вас реклама. Мы больше не возьмем билеты. Ну, иногда, чтобы вы понимали, действительно, дуже важко поїхати за свої, все вибороти, виграти і ще й привезти цього приза на Україну, і ще б тобі хтось показав. Ну, дякуючи вашому каналу, то в нас хоч зустріла ваша компанія в аеропорту і показала, що, в принципі, українка привезла найтитулованіший приз, тому що Олімпія в Лас-Вегасі і Арнольд в Коламбусі, в Стронзі, в бодібілдинги – це замрійна така хвилина, якої, напевно, українці навіть не збагнули. Тому що, наприклад, якщо брати стронг, це виключно американський вид спорту. І виграти майже неможливо. Американці, вони завжди хочуть, щоб він залишився в Америці. І коли... Але не вийшло. Але не вийшло, тому що коли Ольга Ляшук знову виграє приз другий рік поспіль, то вони, ну, вони дуже такі. Ми навіть про призові узнаємо якось так пошепки, тихенько нам кажуть, ми вам потім перешлемо. Тобто ми навіть не знаємо, який приз за перше місце. Якщо, наприклад, чоловічий сповіщають і видають зразу в конвертах, то для дівчат це якось тако. Тобто в нас... Тобто ми чекаємо з моря погоди. Інше питання, яке я хотів теж задати. Ми знаємо, що у нас в Україні дуже заполітизоване все, і дуже багато спортсменів цькують журналісти, які не поважають журналістські стандарти, і задають такі провокаційні питання. Там, чий Крим? Чий Крим? Чий Крим? Чий Крим? Таке інше. Тобто, от я так розумію, а вас не бентежить, що саме такі питання задають саме до українських спортсменів, які фактично представляють Україну, які фактично, коли виграють, піднімається український прапор, звучить український гімн, але все ж таки, ми, якщо повертаємося до нас в Україні, то перше питання не про те, що, а як там вам вдалося це все ж таки досягнути, незважаючи на те, що держава зовсім не допомагає в цьому напрямку. А ми бачимо, як дуже багатьох спортсменів, той же Усик, ми просто, це нонсенс, це шок. А от як ви ставитесь до цієї от, оцього цькування? Вам не набридло це питання, чий Крим? Ну, на самом деле, так как и политика, и спорт, и там творческие люди, в каждой своей сфере есть определенные моменты, когда ты не подвластен этим обстоятельствам, которым приходится, к сожалению, мириться, да, потому что моя семья находится сейчас в данный момент в Донецке, да, и хотелось, чтобы быстрее разрешилась эта ситуация. Конкретно описать ее я не могу, но понятно, что большая часть людей, раз они сделали ее так, заинтересована в этом, и страдают, конечно же, хорошие, добрые люди, потому что когда у меня умер отец, я не смогла поехать даже навестить могилку отца. И это было для меня очень как шокирующе, потому что я могу поехать в Америку, в Лас-Вегас, куда угодно, да, когда некоторые люди даже не могут сделать визу. А навестить маму и бабушку с сестрой – это как бы сложно. Я считаю, что они в будущем все разрешат, но это не, я так понимаю, не один месяц работы. Это должны договориться люди между собой. А я стараюсь, конечно, немножко как... Обстрагуватись якось, да, від політики. Да, не вестись на все эти обстоятельства, не провоцировать. Почему? Потому что у меня совсем как бы другая политика насчет этого всего. У нас спорт, мы занимаемся... Так, але у нас ще й команди є, да, позиція, команда. Вона дуже патріотична, і однозначно я можу сказати, що це Крим, це Україна, і ми... Ну, у нас в Конституції так написано. Так, і написано, і тут навіть немає ніяких думок стосовно того, що це не Україна, або ми
вне політики. Звісно, ми не вне політики, ми робимо свою працю, ми робимо все на благо нашої держави. Ну, такі, знаєте, вислови, які роблять іноді спортсмени, так, ну, можливо, Усик, як він філософствує, він має на то своє право, тому що він, окрім спортсмена, ще й людина, так. Але ми за себе скажемо, да? Ну, мені дуже шкода, що гинуть багато наших молодих хлопців, які, до речі, могли б бути і в спорті, прославляти нашу державу. І здається так, що український народ, він сильний, він патріотичний. Мені б дуже хотілося, щоб все це протистояння завершилось перемогою України, здорового глузду, щоб Крим був завжди з нами. І, наприклад, яких змагання ми б проводили б і в Криму, до речі, тому що там гарна, красива місцевість. А журналісти, ну, я розумію, що їм потрібно постійно бути на цьому сенсаційному пульсі. І іноді ці питання, вони інтегрально відображують ставлення людини, незалежно від того, чи він спортсмен, чи науковий, чи звичний пересічний громадянин, до своєї рідної країни. То наша позиція така, ми патріоти, ми любимо дуже Україну, і, звісно, Україна – це Крим. А очевидно, що от таке питання, ви родом з Донецька, у вас сім'я зараз знаходиться там, на підконтрольній Україні території, і от ви, в принципі, так розумію, там народилися, закінчили університет, і ну, ви об'єктивно знаєте дуже багато місцевих. Ви об'єктивно там розумієте, де, хто, як. Ну, тут ви знаєте це місто, знаєте цих людей, знаєте менталітет місцевий. От з вашої точки зору, хто винен у цьому конфлікті? Політики чи все ж таки люди між собою якось там посварилися, чи от якось так? Чому от ми зараз бачимо об'єктивно і дані ОБСЄ, і українські політики кажуть, що зараз в абсолютній більшості там з тієї сторони тримають зброю саме українські громадяни, яких є український паспорт. І ви фактично з ними виросли, тому от така дуже цікава ситуація. От як ви можете це пояснити? Спасибо за вопрос. Я конкретно именно не общалась со всеми, с кем я вот дружила, да. Мы не разговаривали на тем, кто за, кто против. Мне кажется, просто они те люди, которые вошли на нашу территорию, они настроили их против. А это возможно? 100%. 100%, когда заходят люди с оружием и говорят тебе, что делать, извините, но я думаю, что каждый испугается. А когда там дети и бабушка, вот у меня сломанная нога, что она скажет, что она им... Ну, там очевидно, что ничего. Они ничего... Это женщины. Мужчина еще пойдет сражаться. Те, кто мог сражаться, они сражались. Это моя точка зрения. Я считаю, что на территорию никто может входить и не диктовать правила. И это было все навязано. Навязано теми людьми. Я считаю, что ну, нужно возвращать Донецк, и он наш, и нет никакого сомнения. Зрозуміло. А вот еще таке питання. От нас в Україні зараз забороняють виступати українським артистам, які виступали в Росії. У нас також заборонені декілька соціальних мереж. У нас заборонені виконавці пісень, які десь там, актори заборонені, які там, я так розумію, погано висловлювалися щодо України чи були у Криму. Але фактично, от як ви до цього ставитесь, тому що об'єктивно, що ця от культурна складова, вона дуже близько до, в принципі, і України, і Росії. Тому, в принципі, я от, наприклад, навіть зараз, якщо подивитись статистику, то об'єктивно, що половина українців, навіть після того, що конфлікт на Донбасі, ситуація з Кримом, але все ж таки, ну, це об'єктивно братські народи, які від нас мало чим відрізняються. У них такий же менталітет приблизно, як у нас. Це такі ж самі люди, і ми спілкуємося на одній мові. Знаєте, я б так сказав, особисто моя думка. Мені дуже боляче дивитися, як гинуть наші хлопці. Я розумію, наскільки складно тим матерям, які ну, загубили своїх дітей, як батько двох дітей. Я собі уявляю, наскільки це біль.
І, звісно, коли у нас є така позиція, і ми розуміємо, що з тієї сторони за поребриком, як то кажуть, стоять люди, які надають команди саме з Росії, саме з Москви, а ми це точно знаємо, ось, то мені така ситуація неприємна і мені не подобається, наприклад, якщо б наші спортсмени, артисти, музиканти їхали до Росії і на сьогоднішній день там виступали. Не економічно, не політично, особисто для себе я би так не зробив. Але це моя особиста точка зору. Можливо, кожен має право думати на свій розсуд. І, в принципі, мені здається, що не дуже вони багато би втратили, якщо би цього не зробили. Я, ну, наприклад, спілкуюся з багатьма артистами нашими. Ну, та ж Рима Зюбіна, знаєте, дуже подобається мені її позиція на життя. Тобто вона, якщо людина України, то вона і так це і декларує, і виступає на сцені, і знімається в фільмах, але вона не їде до Росії. Стосовно братського народу, особисто моя точка зору, сьогодні мені не підходить цей вислов, особисто мені. Мені здається, що братський народ, він трошки має поводитись по-іншому. Я не хотів би звинувачувати всіх росіян, вони мають свою точку зору. Об'єктивно, є але... політики, а є так, але люди. Воно все одно все зав'язано. І, наприклад, як мінімум, ті, хто нажимають на гачок, вони б могли цього не робити. То стосовно тих, що там стоять сьогодні і стріляють, вони нам не братський народ, це точно. Так от... Питання-то в тому, що якраз абсолютна більшість тих, хто саме нажимає на гачок, то не навіть громадяни Російської Федерації, то громадяни України. Ну, я не впевнений в цій інформації, Дмитро. Я думаю, що це більше все ж таки російські найманці і плюс ті люди, які псевдоросійську мають ідеологію. Тобто, фактично, для мене це одна і та сама сторона конфлікту. Тому, фактично, вони мені... якби не дуже близькі тепер вже по духу. Хоча я розумію, і ми на змаганнях пересікаємося зі спортсменами з Росії. Вони непогані, хлопці, все. Ми так цю тему, знаєте, такого обпливаємо дуже красивенько. Всі, вочевидь, друг друга розуміють. Але все ж таки, мені здається, що безпосередня... внутрішня сила спортсмена якраз в тому, що він ще має бути... впевнений в своїх діях. І якщо твої дії направлені проти думок, проти якихось патріотичних позицій людей, то ти це маєш... Об'єктивно неправильно. Да, це об'єктивно неправильно. Тому сьогодні, наприклад, якщо є позиція України, що ми сьогодні маємо конфлікт збройний з Росією, то їхати в Росію і там, наприклад, виступати, ну, я вважаю... Ну, тут теж є питання, тому що фактично, якщо ми подивимося де-юре в міжнародному форматі, то у нас немає ніякого конфлікту. У нас Росія – це головний торгівельний партнер. Ми з Росією торгуємо, підвищуємо товарооборот, вугілля, таке інше. Ну, тобто, риторика, наприклад, політиків – це одне, але, знаєте, от казати, і що в документах написано – це зовсім різні речі. Але все ж таки, давайте полишимо цю тему і от перейдемо до теми, от, пані Ольга. Ви ж розумієте, що от вибори президента – це доволі така відповідальна складова українського суспільства. І от ви ходили на вибори? Мені тут цікаво. Мені дуже цікаво була раніше політика, коли я поступала в МОУП і закінчила політологію і міжнародні відносини. Я ходила на кожну пару, це було вже друге образування. Но потом в какой-то один момент я поняла, что ну, я хотела стать политиком и что-то поменять. Но, к сожалению, систему очень сложно изменить почему-то. Люди должны меняться изнутри. И когда человек изменен изнутри, и он может руководить и влиять на это, и не вестись на обстоятельства, это очень хорошо. К сожалению, я не могла голосовать. Во-первых, потому что я прописана на территории Донецка, и та квартира, в которой сейчас живет мама, бабушка и сестра. Вот, ну, тобто, відкривні залони потрібно якісь брати, там, черги якісь відстоювати. Плюс, это вот меня, конечно, немножко расстроило, что я не могла выбирать, и это уже на протяжении нескольких лет происходит, и я хотела бороться с этим, но понимаю, что ты не можешь влиять на это все, а
и очереди, и так как день очень сильно занят, когда ты тренируешься по 2 тренировки в день и пытаешься максимально не выйти из пиковой формы и заработать денег, чтобы потратить, поехать на соревнования, поднять флаг Украины, я подписана в Инстаграм на нашего президента. Я, конечно же, смотрю посты все. Очень вызывает у меня хорошее уважение то, что он занимается спортом. И выглядит он не как все остальные президенты. Политика совсем другая. Я считаю, что это будущее страны, и оно потихоньку меняется. Не во всех, конечно, аспектах. Сложно, знаете, когда не было ничего, сделать что-то. Uh-huh. Я считаю, что человек старается и из всех сил делает для страны. Если кому-то это не нравится, мы же не 100-долларовая купюра, что всем нравится. Це очевидно. Ми працюємо над цим. От ще таке питання. От виросли в Радянському Союзі. У вас 85-й рік народження, якщо я не помиляюсь. І от фактично у нас зараз прийнято, що от Радянський Союз, це все дуже погано, таке інше. Але чомусь от в нас з Радянського Союзу беруть найпоганіше. І це зараз в Україні якимось чином розвивають. Але от якщо подивитись і порівняти, що можна гарного взяти звідти, з вашої точки зору, і привнести в нашу реальність вже сучасної України як держави. Тобто, що ви б порекомендували, наприклад, у сфері спорту? Тому що ми розуміємо, що у Радянському Союзі дуже сильно фінансувався спорт, дуже підтримували спортсменів, тобто їм робили там бази, там тренування, тобто дуже була сильна підтримка. А зараз ми бачимо, що рік за роком просто скорочують фінансування, приміщення, які раніше належали спортсменам, забирають у там якісь бізнес-структури. Тобто якийсь нонсенс все ж таки відбувається у нас в Україні. З вашої точки зору, що можна було б з Радянського Союзу взяти гарного і зараз все ж таки впровадити в Україні? Во-первых, хотілося б зробити доступним спорт для всіх. А зараз все не так? Я смотрю, они сделали спортивные майданчики для детей. Это классно, это хорошо. Но, например, если бы мне захотелось побегать, пойти на стадион, там, на Олимпийский, то это уже как бы нельзя. То есть должен быть какой-то стадион, который, например, платный, да, коммерческий, и должен быть стадион, который для всех людей, чтобы они точно так же бегали, вот как, я помню, мама с папой. Все время меня куда-то на тренировку вели, когда я была маленькая, я вспоминаю в детстве, то мы на плавание идем, то мы там катаемся на лыжах. Там. То есть они у меня были активны. У них там не было каких-то таких громких медалей, но они все время занимались спортом. И это меня радовало, потому что спорт был для всех. То есть это было как, не знаю, как выпить кофе, да, сейчас для людей, хотя он вымывает кальций из организма. На минуточку задумаемся об этом. Сделать что-то вот для людей, если вы делаете какую-то коммерческую структуру, да, то есть сделать что-то бесплатно, какие-то социальные, вот мы построили, например, какой-то спортивный, да, спортивный клуб и разрешаем, например, людям, которые не могут себе, к сожалению, этого позволить, да, какой-то процент, там 5 или 10%, чтобы они тоже ходили туда заниматься. Mm-hmm. Чтобы они тоже понимали и развивались, как все остальные. Потому что одна часть людей развивается, а другая часть деградирует и остается в том своем прошлом и в негативе. Они должны смотреть с какой-то положительной стороны. А от якщо ще подивитись на проблему саме до тренерів, ми ж розуміємо, якщо фактично немає тренерів, то яка б гарна людина не була, вона прийшла на спортмайданчик, там попригала, поприсідала, повіджималася, попідтягувалася, але все ж таки, якщо немає тренера, немає тієї людини, яка фактично програму дасть, якийсь напрямок, яка буде лобіювати, щоб там десь виступала ця дитина чи вже доросла людина. Тобто фактично
фактично, якщо немає цієї людини, і якщо немає фінансування, зарплатні цієї людини, якщо немає бази, на якій ця людина фактично існує, а ми зрозуміємо, навіть якщо брати Київ, то там квадратний метр в Києві – це ну, дуже космічні гроші. І от всі бізнес-структури просто рейдерським шляхом методично захоплюючи більше і більше цих саме квадратних метрів, які раніше належали сфері спорту. І от не вважаєте ви, що от доступність саме спорту, вона ще повинна, щоб вона була якісна, все ж таки, щоб була фінансована саме напрямок щодо тренерів, що які фактично роблять із дитини, із людини, спортсмена та чемпіона? Хочу да, заметить, що ви праві в плані тренер, він дуже багато вкладає в самое начало ребенка, да, когда они с самого детства вырастают. Олимпийским чемпионом становишься не за 4 года, это почти протяжение всей твоей жизни. Я думаю, что нужно придумать тот закон по финансированию, когда та или иная структура выделяет какой-то процент от своей, например, там, общего заработка, чтобы они не налоги платили, да, а помогали спортивным структурам строить что-то, да, или как-то спонсировать, чтобы команда ездила на соревнования. Я думаю, что это было бы интересно для людей, которые платят налоги. Также прославляется государство, и все остается в стране, и никуда не выносится ни за рубеж, не покупается нигде там дачи, дома. Хотя мы должны точно так же развивать все у себя в стране. Зачем покупать непонятно где. Если у нас на самом деле, где я не путешествовала, я была почти полмира объездила, у нас лучше. Люди реально у нас лучше. Тут я погоджуюсь. Мы ищем где-то там, вот у них там классно то. Мы можем все сделать классно у себя. Не надо куда-то далеко ездить и говорить, у них там это супер, это классно. Да, я вижу какие-то дочеты. Мы развиваемся, мы стараемся лучше. Плюс даже дороги становятся уже даже лучше, потому что я в этот раз, когда в Америке ездила, там тоже были ямы, и я была удивлена, когда до этого у меня были какие-то закрытые глаза. Но сейчас я понимаю, что страна развивается, и мы каждый должен вкладывать вот этот вот маленький нюанс. Я прям сильно так не могу рассказать вам, откуда это можно взять, но я думаю, что люди, которые связаны больше с тем, как формируется бюджет именно Украины, и сколько людей платят налоги, и если они хотят платить полностью налоги и вкладывать, например, какие-то государственные структуры, чтобы они развивали вот тот данный спорт. Вот, например, я захочу сейчас открыть федерацию женскую, и мне как минимум нужна будет база. Я хотела открыть и базу. База – это как минимум должен быть тренажерный зал, все полностью стронг-оборудование. Там, где один только дамбл, стоит $3000. Угу. Понимаете, да? Це і каждый раз нужно менять упражнения, потому что федерация американская, она каждый год меняет упражнения, и каждый раз нужно по-новому готовиться. Это не как в пауэрлифтинге, и ты ходишь, показываешь красоту своего тела, тут намного сложнее. И я хотела бы сделать соревнования такие в Киеве. Это очень красиво, не хуже, чем футбол. Очень захватывающе, когда вы увидите это все то, что мы сможем сделать здесь и найдем людей, я думаю, что точно так же можно развиваться и я думаю, что захочет много людей. У нас достаточно хорошие гены, я смотрю на девчонок, не только на парней, отличная генетика, но они стесняются из-за того, что они сильные. Когда, знаете, у человека есть, он это не развивает, но когда у человека нет, он пытается достичь, добиться. Угу. Давайте, люди, начнем развивать то, что у вас есть, то, что вам дано Богом и как, природой. Да, природой. И не просто как сказать, да, ну у меня есть, классно, мне не надо. Надо развивать это все. Я же вижу, когда хороший рост, когда хорошие антропометрические данные, сразу как, ну, я фактически как тренер, да, смотрю, как сканер, смотрю так, о, хороший рост, так, мог бы поднимать там шары этот атлас, ну, у нас есть такое упражнение в стронг-спорте. Зрозуміло, такая уже приціл, точка зору, такая чисто тренерская. И люди почему-то не развивают, не знаю почему, хотя у них есть возможность и связи, и как, и деньги,
Они почему-то вкладывают там машины в дома, но не вкладывают в свое здоровье. Почему-то они готовы там, я не знаю, там последние какие-то там диски на машину установить, но себе жалеют на какие-то витамины и едят колбасу. Ну, люди, ну извините, это смешно, честно. А со вот всем уважением, ну начните есть нормальную, правильную еду. А вот як ви вважаєте, що можна було гарного взяти з тих часів і реалізувати зараз? Я, Дмитро, багато взяв чого. Чому? Тому що мені дуже подобалась ідеологія розвитку людини в часи Радянського Союзу, тому що я де тільки міг, там кругом приймав участь, починаючи там з якихось гуртків випалювання, м'якої іграшки. Я змагався абсолютно у всіх видах спорту, і картингом займався, і судомодельним спортом, і на баскетбол пішов, але мені сказали, що я маленький, тому що я там до 4 класу був, ну, майже останній за зростом, потім вже трошки підріс. Був у футболі, потім перейшов на карате, на восточні змагання. І саме головне, була організація того, що це потрібно країні, а тоді це було потрібно Радянському Союзу. Приділялася велика увага особливо дітям, дитячому спорту. Це вважалось дуже за потрібне. Пам'ятаєте ці змагання «Папа, мама, я, спортивна сім'я»? Це було дуже цікаво і всіх заохочувало до цього. Ці піонерські табори, в яких я постійно влітку відпочивав, і там постійно були змагання з стрибків, з футболу, з настольного тенісу. Воно все надавало людині особливого відчуття, що ти можеш. Був цей змагальний період. І я вже коли йшов в армію, а, до речі, я служив тоді ще в Радянському Союзі, то я вже йшов абсолютно самостійною дорослою людиною. Мені не було, знаєте, як кажуть, боляче за те, що я десь від мами, від папи йду. Це в Радянському Союзі було дуже гарно. Але тоді було легше. Чому? Тоді існувало три програми на телебаченні. Там одне радіо у нас було, не було ніякого інтернету, ніяких мобільних телефонів. Сьогодні проблема набагато складніша. Я іноді, мене запрошують до університету фізичної культури і спорту, я читаю практично лекції по спортивному менеджменту, тому що я вже двічі закінчив цей мій рідний університет, і до нас часто приїжджають спеціалісти з Америки. Ось 2 роки назад до нас приїжджав один з провідних американських менеджерів, то він каже, що проблема інтертейменту спортивного і в Сполучених Штатах Америки дуже висока. Чому? Тому що деякі види спорту навіть вже відходять в історію. Ну, наприклад, якщо взяти там штовхання ядра, метання спису, воно вже не таке видовищне. Да, ще на Олімпійських іграх воно заходить, а в принципі все менше і менше, тому що, ну, світ змінився. Тепер все можна побачити в мобільному телефоні, і людину загнати на стадіон, щоб вона прийшла і подивилася, то не тільки на квиток витратила кошти, а ще якось купила якісь там попкорни, все краще для неї, як вона вляглася на дивані, да, взяла собі під руку там якогось друга, взяла бутилку якогось лимонаду і дивиться те все дома. Тобто це велика проблема, проблема міжнародного спорту. Але в Радянському Союзі він був би якби корпоративно-радянського Союзу. Така велика корпорація Радянський Союз, багато республік, і ці в республіки змагались. Тому чемпіонат з футболу, з баскетболу, він був дуже сильний. Ворожонка, так називаємо, яка була, він теж дуже сильний. Ті чемпіони і майстри спорту Радянського Союзу в ті часи, їх сьогодні можна порівнювати з чемпіонами світу і Європи. А тепер, коли інтертеймент змінився, і він став фактично карманний, то людину заохотити і займатися спортом стало дуже важко, а ще й з здоровим способом життя. Тому сьогодні це виклик всьому людству. І ось бачите, ця проблема, яку ми сьогодні маємо із вірусом, так само цю всю проблему загострила. Тому я б з Радянського Союзу, по-перше, взяв би системність. Була системність. Люди розуміли, як знизу до самого верху відбудувати вертикаль, щоб воно все працювало. Ось є ЖЕК, ось є спортивна площадка, ось є дитина, ось є батьки. Ось є фінансування з бюджету району, міста, області і країни на те, щоб ця маленька дитинка отримувала безкоштовну секцію спортивну, потім отримувала якісь заохочувальні призи, медалі, грамоти, і тут уже на виході вона вже була більш-менш підготовлена для професійного заняття спортом. Це перше. Друге. Якраз була оця правильна подача через засоби масової інформації, що людина має бути здорова. Тобто гражданин Совєтського Союзу, він должен бути здоровий. Сьогодні це основна теза.
громадянин України має бути здорова, щаслива людина. Оце б хотілося б сьогодні бачити. Але ми цього щось не чуємо. Да, але ми сьогодні цього не чуємо. Ми бачимо якісь негативні постійно новини. Ось знову таки кажу, от приїхали, і не тільки ми одні, повертаються спортсмени зі змагань. Ну це ж гарний приклад і для молоді, і для патріотичного виховання людей, щоб сказати, дивіться, українці найкращі, українці найсильніші, українці найвродливіші, талановитіші, нас дуже багато. Ось цього мало. Оцієї пропаганди здорового способу життя і гордості за Україну, за українців має бути більше. Тобто, оце було в Радянському Союзі. Ми казали, що в Америці негарно, ми казали, що там якісь різні проблеми, а от в Совєтському Союзі спокійно. Оцього хотілося б так само забрати і сказати, що а в Україні краще. Тому що в нас дійсно, в нас найсмачніша їжа, в нас дуже гарні люди, в нас дуже вродливі, красиві жінки, у нас гарні чорноземи, у нас фактично є географія всього світу. Ми маємо моря, ми маємо річки, озера, гори, що ще нам треба для того, щоб... Ми маємо нормальну зиму і нормальне літо. Абсолютно точно. Для того, щоб відчувати себе щасливими людьми. По-третє, ну, якщо навіть взяти відомих українців Голлівуду, то їх більше як 100. Абсолютно в різних галузях. Тобто ми є там. Сікорський – це наш. Так? І Харлі Девідсон – це наші. Ну, так? Починати взяти... з Корольова, закінчувати абсолютно можна точно. Ким, нам є чим завгодно гордитися. Тому хотілося б, щоб оця інформативна пропаганда українського була більша, але щоб вона була збалансована. Не треба передавлювати дійсно тільки українською мовою, українськими, вибачте, одягами, все. Воно все має бути більш поляризоване, не моно. І тоді оця патріотичність, вона підхоплює. Мені дуже подобається, що люди розмовляють і російською, і українською, і англійською, і польською. Хай воно буде ширше, але кожна людина має гордитися, що вона живе в Україні. І коли вона їде за кордон, ви бачите, ми вдягаємо наші костюми, ми даруємо наші сувеніри, ми виключно намагаємося розмовляти українською мовою, тому що таксисти нас постійно питають, чи ви з Росії? Я кажу, ні, ми з України. Вони кажуть, а в чому різниця? Я їм зразу привожу приклад. Наприклад, кажу слово там «лов», «кохати», «любити», вони ну, розуміють. А потім я ще кажу, що українські дівчата, вони вродливіші, і тому багато іноземців їдуть саме до нас. Тому фактично хотілося б звернутися просто до всіх українців. Більше любіть себе, більше поважайте свою країну, свої мови, а не одну тільки мову. Поважайте більше свої якісь намагання зробити світ краще. Але не треба його робити за всіх. Робіть у себе. Хтось намалював, знаєте, паркан біля дому, хтось лампочку вкрутив. Спортсмени поїхали, свою роботу зробили. І коли ми всі разом будемо робити тут біля себе, то в цілому країна буде ставати кращою. Тому що дуже багато проблем є і за кордоном. Мій кум, до речі, постійно прилітає до нас на змагання, він живе в Нью-Йорку, в них сьогодні теж проблеми. Але він так постійно приїжджає, каже, ти мені футболку взяв, я кажу, да. Він вдягає українську футболку, він вже хоче такий костюм, він вже попросив. А живе в Нью-Йорку, там є все. І говорить, извини, що переб'ю, і говорить, ну, якщо я прилетів, значить Оля виграє. Так, і приємно, як коли Україна, ну, ми перші, і вона доказує, що як би там не було, але вона найсильніша. Кстати, нужно придумать вот эту схему, потому что все время меня спрашивают, как можно было бы сделать структуризировать спортивные направления всех видов спорта, как ну, посмотрите, какие как машины. Меценаты, посмотрите, они не платили. 125, 130, 135 как бы килограмм. Посмотрите налоги, на эту дюймовочку. Отдавали на... Так это она сейчас весит, она сейчас уйдет из этого всего и вернется в свои 82-83, когда она в платье. Все говорят, кто она самая сильная? Я говорю, да, они говорят, да не может быть. Она же еще просто на курсе, она сейчас вот полностью... Посмотрите. Вот это Корнелиус, Бритни Корнелиус, да. Это шведка, да. Сразу все... видно, что наши девушки самые красивые. Да, ну так я говорю, так потому вот посмотрите, да. Вот это полицейская из Техаса, она второе место заняла. Да. Это Андреа Томпсон, она из Великобритании. У нее тоже вес 125-128 килограмм. Ну, и у Оли 92. Я как раз хотел вот программу развернуть в том плане, что, чтобы как-то стимулировать чиновников, чтобы помогали. А то, вот, да, ну, честно, хочется как-то вот больше знаете, с обратной реакцией. Один простой момент. Они воровать не должны, вот и все. Вот это вот, вот как-то их вот это научить. Хочется задать вопрос, ну зачем вам 100 машин, зачем вам 100 домов? Да. Ну зачем, куда оно все? Никто понять не может. А? Вот даже я ну я этого не могу. Тоже не понимаю, ну честное слово. Я иногда вот приходим, говорим, дайте 100 долларов. Напрямую ей на карточку, чтобы ей было на нормальную еду. Они говорят,
Ну, мы не можем, это же не наш профиль. Я говорю, да нет вопросов. И ты смотришь, там у человека часы там, за 50 тысяч долларов. Но зато, когда наши выиграют, вот молодцы. Вот объективно, я говорю честно, ну, вот, поражаешься этой человеческой жадности. Ну, почему Криштиану Роналду взял сегодня и сказал, все, все ко мне в отеле, да, я вот всех беру. И ты смотришь на этих людей. Кстати, люди бедные гораздо больше помогают, да, чем вот эти наши богачи. Ну, уникально. Не, люди просто разные. Если вот брать тех людей, они, вы знаете, капиталисты до мозга костей. Вот прибыль, все, все мне, все мое, вот эксплуатация. Вот они от этого кайф получают. Они другие, немножко больные. Но это, я так понимаю, что болезнь. Вот такая, знаете, постоянная жажда денег и вот такая врожденная скупость, скорее всего. Поэтому вот мы получаем такую деградацию у нас в стране. Я надеюсь, что эти черти вымрут, как мамонты. 100%. Очень бы хотелось бы, да. Потому что они тормозят это все. Вот просто вот это тормозят, и все. Много людей талантливых, много людей толковых. Очень много. Я сколько встречала детей, девочка притренировалась у меня буквально там совсем чуть-чуть. Я научила всему, чему я умела сама. И она говорит, Оль... Потом, когда просто абонемент ей купили в другой фитнес-центр родители, она говорит, Оль, такой тренировки, таких, как ты переживала, как ты волновалась, когда ты вкладывала душу, говорит, я, говорит, не ощущала. Но потом, когда я потренировалась у другого тренера, это было, говорит, ну, говорит, он давал 10% того, что давала ты. Я говорю, потому что я относилась, я хотела с душой, с любовью, какая разница, кто сколько платит денег, вы для меня все одинаковые. Вот у нас, Дима, вот простой пример. Тренеров мало, нормально. У нас есть девочка в команде, Марина Юрьева. Вот она с нами ездила в Америку. Ей 39 лет, она адвокат, прокурор, она помощник Солодухи в Верховной Раде. Она чемпионка по карате по традиционному, призерша чемпионатов Европы. Она успевает выступать с нами по бодибилдингу в классе мастер бикини и велнес. И она уже воспитала в прошлом году двух чемпионок мира. Самая маленькая чемпионка мира. По карате это ее воспитанница. Это наши девочки, она еще и выглядит. Да, так она еще и выглядит классно. И все, да. И вот таких у нас полно. А их никто не знает, никто не помогает. Если что, запишите мой телефон. Если нужна помощь будет с юридическим какой-то вот моментом. У нас просто много юристов, волонтеров. Вот они могли бы помочь в плане регистрации федерации, я думаю. Потому что вот у них... Да, я уже, да. Ну, мы уже даже придумали, я нашла человека, Саша. Потому что все вот эти моменты, отговаривал которые меня, там но я Украине, понимаю, что там, надо. Регистрация, там, надо. Короче, все это можно развивать. З нами в програмі була Ольга Лещук та Олександр Соколинський. Це була програма «Без протоколу». З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.